Іршавщина славиться своїми гори-дорогами, але апогею ця тема досягає у селі Приборжавському. Тут не те, що яма на ями, тут вибоїни, і які я просто не знаю, як об'їхати. Найбільші ями люди самотужки попідсипали, але це ситуацію суттєво не покращує. Дуже погані, ви бачите самі, які погані. Дорог не є. Що за них говорити? Які дороги? Щось дорога? Хуже Гондураса. Я десь приблизно за 30 років за рулем, але я ще таких ужасних, як із Іршавина, думаю, не бачив. Розумієте, які? Це навіть це невозможно їздити. Все останнім часом стало, як вам говоритися, ця дорога 2 роки вже ніхто не ремонтував. Ні ямку, ні ремонт, ні нічого. Це вже так, розумієте, легше по ґрунтовці їхати, як по сякій дорозі. Ви розумієте, я навіть не уявляв, до чого вже ми далі їдемо. Все, чесне слово, якщо реально розібратися, треба ставати та й все. Ліпше нехай підвода їде. Не дуже зручно, особливо інвалідам, жінкам з дітьми. Зимою поремонтують, під зиму, а далі скажуть, що зима з'їла дороги і тим відкручується. А машини ламаємо. Обурені жителі кількох сіл Іршавщини ініціювали збори громади, аби виразити протест бездоріжжю та бездіяльності чиновників. На велосипеді не можеш проїхати. З коляскою. Жінка, наприклад, з коляскою машина йдуть по обочині, бачите, наклали каміння якоє. І під самий магазин йдуть люди. Машина йде, треба так, що діти йдуть у школу та наказуємо, аби осторожно йшли дуже краєм, бо машина об'їжджає ями, та й аварія може бути легко. По-перше, нема за що машини ремонтувати. І кожен день їздимо по цих ямах. Це дуже жахливо. Я би хотіла, щоб наші чиновники пересіли з своїх джипів, пересіли на звичайні прості машини, якими користуються прості жителі. Це просто нереально їздити. Тож, дорогі чиновники, будь ласка, прийдіть в село і подивіться, як живуть прості люди, які вас вибирали, за вас голосували. Зараз ви просто на нас не звертаєте увагу, ну це дуже шкода. Але я думаю, що ви повинні все ж таки щось змінити. У середу зранку місцеві перекрили дорогу з вимогою її відремонтувати. Акція протесту розпочалася у селі Приборжавське. До мітингувальників прибуло керівництво району на чолі з головою Іршавської РДА Олександром Горіним. Чиновники дали людям обіцянку, що 20 травня стартує ремонт доріг в районі. У відповідь зауважили, що якщо цього не станеться, тоді вони не просто перекриють дорогу, а встановлять намети та оголосять безстроковий протест. Голова ж Закарпатської ОДА цей інцидент коментує наступним чином. Ну, це цирк і дешева, будемо казати, театральна вистава. Всі прекрасно знали, що сьогодні відкриваються тендерні процедури. І сьогодні буде відомий переможець тендеру. Дорога Довгі Іршава, 27,1 кілометра, не ремонтувалася рівно 40 років. 40 років. Ніхто не устраював ніяких мітингів, цирків і тому подібне. Знаючи, що вартість всього проєкту 90 мільйонів, це ми виставили на Прозоро, значить, 3 фірми, які можуть потягнути, заявили свою участь. А хто там виграє, я в це не... Це дорога обласного значення. Вартість цього проєкту ремонту доріг складає 90 мільйонів. Для чого цього було робити, от я не знаю. От це просто або дурість, або тупість, або взагалі, я рахую, що це провокація. Сам організатор цього мітингу є
на платній основі помічником-консультантом народного депутата Віктора Івановича Балоги. Це чистішої води провокація, і я ще кажу, я вже від цього прищеплений, як від кору і від любих заразних інфекційних хвороб, в тому числі від людей, які просто виконують чужу волю.